Росія планує шантажувати світ блокуванням Чорноморської зернової угоди заради переслідування власних інтересів, зокрема відновлення транспорту аміаку трубопроводом Тольятті-Одеса. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Твіттері. Наразі лише одне або два судна перевіряються на день у порівнянні з 6-8 восени 2022 року, зауважують в Міноборони Королівства. Говоримо далі більше про зернову угоду. На зв'язку з нами Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Миколо, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація на сьогодні з зерновим коридором і дійсно, чи продовжать росіяни затримувати роботу зернового коридору? Ви знаєте, ситуація останні півтора місяці не змінюється. Росіяни як можуть, так і блокують наші кораблі, як на вхід, так і на вихід. Тому відвантаження зерна дуже скоротилось. Якщо ми ще в квітні відвантажували більше 3 мільйонів тонн зерновим коридором, то в травні ми це зробили там трохи більше, ніж 1,5 мільйона. І ситуація погіршується кожного дня. Росіяни шукають приводу для того, щоб не перевіряти наш судно. Пане Миколо, а ось оця заява їхня, точніше Міноборони, те, що в Великобританії, те, що говорить у Твіттері, загалом які перспективи цього транзиту російського аміаку в обмін на гарантії нормальної роботи угоди про безпечний експорт зерна, на вашу думку? Ви знаєте, я вважаю, що Чорне море, воно не є внутрішнім морем Росії, і ми наполягаємо на тому, щоб відкрили вільне судноплавство в Чорному морі. Тому я геть не сприймаю ніякі аргументи з приводу цих торгів, де треба щось зробити для того, щоб було краще. Якщо в цифрах виразити, можу сказати, що транзит аміаку може принести Росії додаткові кошти, на які вона може будувати свої ракети і на нас запускати. Тому це більш політичне рішення, наскільки вигідніше буде державі користуватись цим зерновим коридором, ніж допомагати країні-агресору. Наскільки я знаю, то наше керівництво держави готує варіант «Б», і в цьому варіанті «Б» буде можливість експортувати зерно через море, не використовуючи зерновий коридор. Пане Миколо, от, власне, хотіла вас запитати, якщо Росія виходить з цієї угоди, що далі? Ну, от ви, як варіант, назвали, що є така можливість експортувати не через цей зерновий коридор. Які ще варіанти можемо використати, якщо раптом Росія виходить з зернової угоди, і якщо вона, зрештою, виходить, ну, наскільки це критично для нас? Ну, хочу сказати, що ми очікуємо врожай зернових та олійних десь на рівні там 65-68 мільйонів тонн. Нам на внутрішнє споживання треба близько 25, тому наш експорт буде складати більш ніж 40 мільйонів тонн. Загрози ніякої продовольчої безпеки в нашій країні немає. У нас з вами є залізниця, яка може відвантажувати на сьогодні десь там 1 мільйон, 1 мільйон 100 на місяць зернових та олійних. Також у нас є автотранспорт, який десь 500 000 на місяць може відвантажувати. І ми відвантажимо через порти Дунаю. Через порти Дунаю ми зробили рекорд, відвантажували в травні більш ніж 2 мільйони тонн. І я думаю, що ми б змогли подвоїти цю кількість, коли Європа допоможе нам відкрити рейд, і ми зможемо навантажувати судна, наприклад, у румунських територіальних водах, і це спростить нам експорт. А також готується ще один варіант від держави, коли держава вже в першому читанні парламент прийняв цей закон, держава зробить спеціальний фонд, і з цього фонду вона зможе компенсувати будь-які втрати, якщо такі будуть, під час завантаження зерна всіх кораблів в Чорному морі, які прийдуть в Україну. Пане Миколо, а які зараз думки лунають серед аграріїв щодо цієї всієї ситуації? Ну, звісно, що аграрії обурені, тому що дуже здорожчала логістика. Якщо до війни логістика до портів коштувала там 20-30 доларів, то на сьогодні вона сягає вже 100 доларів за тонну. І на сьогодні ціни не такі сприятливі для аграріїв. Якщо вони ще витратять 100 доларів на логістику, то вони будуть працювати в збиток. Як ви знаєте, наші аграрії, вони працюють без субсидій.
І така робота може призвести до значного скорочення виробництва. І це для держави України не несе ніяких ризиків з точки зору продовольчої безпеки, але ж ми, як країна, брали на себе за обов'язки те, що ми будемо годувати світ. І на протязі останніх 5 років ми годували за межами нашої держави в 3, а то й в 4 рази більше людей, ніж в нашій рідній Україні. Тому, якщо Україна не буде експортувати зерно, то ціни будуть іти вверх, інфляція продовольча в світі буде рости і будуть великі міграційні процеси. Тобто, оці всі наслідки невиконання зернової угоди, вони будуть відчутні як у розвинутих країнах, так і в країнах, які розвиваються. Тому я впевнений, що міжнародне суспільство знайде ті важелі впливу на Росію для того, щоб Україна продовжувала експортувати зерно. Ось, пане Микола, ви зазначили про міжнародне товариство. На початку нашої розмови ви зазначили, що росіяни використовують практично усі способи шантажу, аби блокувати роботу зернового коридору. І пам'ятаємо, що 17 травня дію зернової ініціативи було продовжено на 60 днів до 16 липня. Тобто розуміємо, що буквально трішки більше місяця залишається до її завершення. І, напевно, росіяни будуть ще більше, можливо, якихось нових причин придумувати, аби блокувати роботу. На вашу думку, що ще нового вони можуть придумати, чим ще вони можуть аргументувати свої якісь, можливо, бажання, аби якось там спростити ці умови договору, і якою може бути позиція Туреччини в цьому всьому питанні? Ну, я впевнений, що Туреччина як гарант, це дуже надійний партнер, і Туреччина з Організацією Об'єднаних Націй буде намагатись вирішити це питання. Які можуть росіяни зробити додаткові перепони? Та Бог їх знає. За останній рік вони робили які завгодно. Наприклад, вони скорочували кількість людей, які перевіряли ці судна. Вони працювали лише до 3-ї години, наприклад. Або починали перевіряти якість зерна, що суттєво затримувало швидкість перевірки. Це не їх робота. Або вони навіть перевіряли якість баластних вод кораблях, які заходять в Чорне море. Це геть не їх компетенції. Тому що ще вони придумають, я не знаю. Я впевнений, що і питання про аміакопровод, і підключення до Свіфту, це питання, які Росія придумала. І Україна самостійно не може вирішити такі питання. І тому, які нові з'являться, що ми там повинні будемо зробити, щоб відкрити наші зернові ворота, я не знаю. Але впевнений, що такі питання Росія ще не придумує. Пане Миколо, ще одне запитання маю. Власне, 6 червня підірвали росіяни Каховську ГЕС. Чи можемо ми говорити про якісь причинно-наслідкові зв'язки і пов'язані із зерновим коридором? Чи буде це впливати на роботу зернового коридору? І, можливо, якщо ні чи так, взагалі на довгострокову перспективу, чи якось це вплине на продовольчу безпеку в Україні? Хочу зразу сказати, що на продовольчу безпеку в Україні це ніяк не вплине. Але ж постраждали люди. Ця дамба була збудована в 1952 році. З тих пір, за ці 75 років, там вже склалась своя екосистема. Люди вже прилаштувалися жити на тих територіях. Там значні площі під зрошенням. Тому зараз без цієї дамби ці площі не будуть зрошуватись, і тому там погіршиться вирощування усіх культур. А як ми знаємо, в тих регіонах там у нас і мелітопольська черешня, і кавуни у нас там з вами ростуть, і всі овочі – це якраз з того регіону. Тому зрозуміло, що будуть проблеми якраз от з такими товарами, як овочі, фрукти, але ніяких наслідків, які б критично спричинили проблеми з продовольчою безпекою, не будуть. Думаю, що будуть якісь екологічні наслідки, а також логістичні наслідки, тому що ми будували останні 30 років артерію доставки зерна по Дніпру, і на сьогодні це стає неможливим, тому що зруйнована ця дамба.
Впевнений, що її можна відбудувати, але для нашої країни, яка зараз під фінансовим тягарем війни, то для нас це буде досить важко, і коли ми це зможемо зробити, я не знаю. Але сподіваюся, що ми це все відновимо. Пане Миколо, дякую вам за те, що долучились до ефіру. Це був Микола Горбачов, президент Української зернової асоціації.